На склонах 13, 14, а теперь уже 12 станциях Большого фонтана искусственно создан строительный коллапс. Из-за безответственных действий Одесского горсовета одна и та же частная фирма-застройщик выступает и в роли инвестора, и в качестве подрядчика. В результате продолжается разрушение экосистемы, инженерных коммуникаций, что влечет оползни домов, жилищных кооперативов и обвалы склонов. Одесский горсовет намеренно не контролирует частную фирму. 15 ноября тяжелая техника строительной компании «Интергалбуд» срезала склоны на 12-й станции Большого фонтана, мотивируя это необходимостью строительства дороги. Дорога протяженностью 700 метров на две полосы шириной 6 метров конкретно строительной компании нужна как подъездной путь к месту постройки трехсекционного 9-этажного объекта с двухуровневым подземным паркингом на 13-й станции фонтана, что еще летом послужило поводом протестных акций жителей кооперативов. Их дома стали сползать вместе со склонами, доступ к морю оказался практически перекрыт, было уничтожено более 200 деревьев. Под угрозой оказалось существование в этом месте трассы здоровья. Само строительство запрещено решением суда 4 октября этого года, но обезображивание склона это решение не запрещает, чем и воспользовался застройщик. Поки що будівництво почалось не з укріплення склону, не з будівництва самої підпірної стіни, а будівельні роботи почалися з будівництва дороги. Дорога проводиться без укріплення, вже зафіксовані фото-відеозйомкою руйнація схилу. Укріплення в районі дороги не передбачається. Роботи проводяться біля газопостачальных труб, что в подальшем может также привести до катастрофы и руйнации. Примечательно, что Одесский горсовет дал разрешение застройщику на укрепление склона в качестве инвестора, а исполнителем должно было выступить управление инженерной защиты. Но строительная компания не ограничила себя только финансированием, тем более, что с управлением инженерной защиты был заключен договор, по которому все функции были переданы частнику. Тобто на сьогодні управління інженерного захисту ніяким чином не контролює хід будівництва. Воно не здійснює виїзд, не знає, які підприємства ведуть будівельні роботи, яка їх вартість, чи відповідають дані проведення будівельні роботи проекту, який був затверджений щодо будівництва підпірної стіни, чи буде укріплення дороги. Тобто стався хаос неконтрольований з поки що будівництва одної дороги, яка руйнує всю систему схилів, яка складалася роками. До того ж, вона руйнує терасування, яке проводилось в попередніх роках ще для укріплення склону. При знаходженні техніки на місці будівництва, на об'єкті будівництва, що огорожено парканом, ми не можемо з'ясувати, свая відповідна б'ється на будівництво паркану чи на будівництво житлового комплексу. При цьому забудовник збігається в одній особі, як по будівництву житлового комплексу, так і по будівництву підпірної стіни. Тому така паніка серед населення, місцевих жителів, тому що він в будь-який момент може проводити роботи по тому дозволу, якому йому анулювали, при цьому перекриваючись дозволом на будівництво підпірної стіни. Її потрібно будувати, але, на мою думку, має бути розходження в забудовниках. Призначили управління інженерного захисту Одеської міської ради, значить, управління інженерного захисту має укладати прямі договори і контролювати хід будівництва, а не передавати свої права інвестору. Так что, граждане Одессы, делаем следующие выводы. Теперь необходимо не только протестовать, добиваться отмены судом неправомерных решений, подлавливать чинуш на словоблудие и, вероятно, неправомерной выгоде. Нужно самим, отбросив свои неотложные дела, садиться за студенческую скамью, в данном случае строительно-архитектурную, и просчитывать вероятные юридические коллизии, дабы пресекать, где же вновь коварный частник, крепко сплетенный с официальными органами, найдет лазейку для сверхобогащения.